Що таке об'єднання громад? З таким питанням звернулися до місцевих жителів кількох сіл Міжгірщини поблизу районного центру. Я, наприклад, не дивлю телевізор часто, бо все це займає когось. Не знаю. Плюси, що може би об'єднались, може б бюджет був, місцевий бюджет покращився. А мінус – села далеко, райони, якщо об'єднають райони, адміністрація у Хусті, допустимо, і колись у нас приєднування було до Хуста. Важко там добратися, тут Міжгір'я не добереться до них, а до Хуста. Так, я думаю, якщо таке об'єднання, я не знаю, наскільки там районі об'єднання йде. Я чула, бо я сама із-за перевалу, там у нас об'єднання. Я цю неділю їздила туди додому на Батьківщину, у нас починається село, асфальт уже прокладений з одного боку і з другого боку села асфальт. Це то, що якось є більше грошей, більше тут. А тут у нас ще слабо. В нас то можеш казати, що і таке ще й не озвучує дуже аж так. Воно би треба, воно об'єднання дуже би було добре, аби були якісь хоч леди, якийсь малий бізнес, щось середнє, аби то щось було, аби якісь прибутки йшли на це об'єднання. А як не буде, то я тут казав, все равно. Чи є об'єднання, чи ні? Не оминула знімальна група і районний центр, селище міського типу Міжгір'я. Маємо надію, тут люди більше знають про процес децентралізації влади. Не знаю, не чу. То хочуть зробити укрупнення, тому що у нас були всі громади, залишилися від радянських часів, їх дуже було багато, практично функції не виконують. Не потрібно стільки громад, то просто йде оптимізація в державі. Ні, я то не чую в курсі, чесно. Я перший раз чую від вас, але ви хочете узнати мою думку. Да. Я думаю, що це добре, щоб об'єднати. Децентралізація завжди була прекрасна, що централізовано, то нема проблем. Нова ідея, і всім це подобається, вже якийсь так відчувається демократичний такий настрій. Багато сіл приєднують вже до Міжгірської селищної ради, дуже багато сіл приєднується, і вони хочуть, бо і коштів більше, і буде, і більше буде добробут. Виявилося, що більшість тамтешніх не розуміють суті об'єднання громад. Ніхто з людьми не проводив роз'яснювальну роботу, ні про які громадські слухання вони і не чули. Варто сподіватися, все ще попереду. Адже поки стоїть питання про добровільне об'єднання населених пунктів, але незабаром воно може стати і примусовим. Але, може, люди на це й розраховують. До кого приєднають, там і будемо.